Використання додаткових радарів, вимірювання швидкості на Миколаївщині та встановлені терміни перевірки списків на дільничій виборчій комісії. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку! Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Патрульні поліцейські від 25 березня почали використовувати три прилади фото-відеофіксації порушень дорожнього руху «Трукам». Вони розміщені на одній з автодоріг Миколаївської області. Управлінням патрульної поліції Миколаївської області контролюється швидкість на ділянці автодороги М14, це Одеса-Мелітополь-Новоазовськ, від поселку Коблєво до міста Миколаєва. На цій ділянці. В місцях, де буде фіксуватися швидкість, встановлені інформаційні знаки 5.70. Це фотофіксація порушень правил дорожнього руху, фотовідеофіксація правил дорожнього руху. Водії більш контролюють свій швидкісний режим, більше звертають увагу на знаки, де вони встановлені. Але, на жаль, не всі водії є сумлінними, і порушень швидкісного режиму також достатньо. 25 березня – останній день, коли можна було перевірити список на дільничній виборчій комісії, знайти себе у ньому, виправити можливі помилки в прізвищі чи в імені, а також змінити місце голосування. Але як діяти, коли приходить запрошення на вибори до людини, яка померла, дізнавались кореспонденти Суспільного. Про те, що на вибори запросили чоловіка, якого вже немає серед живих, сповістив його син в соціальній мережі Facebook під ніком Ігор Пітєров. Принесли запрошення на вибори на мого батька, який помер у 2006 році, а на мою жінку не дали. Моє звернення у дільничну комісію переадресували в приміщення колишнього комітету комсомолу, що навпроти зоопарку. Така ж сама історія не тільки в моїй родині. Це підготовка фальсифікації чи просто недбалість. Ми намагалися зв'язатися з автором посту. На зв'язок чоловік не вийшов. Ситуацію телефоном прокоментували у відділі ведення Державного реєстру виборців адміністрації Інгульського району. Ті люди, котрі прописані, вмерли, а їх родичі їх просто поховали, не пішли в ЖЕК і їх не виписали, ті люди будуть ще рахуватись дуже-дуже довго, до тих пір, поки не пред'являть їхнє свідоцтво про смерть. У нас в реєстрі ми можемо тільки або рішенням суду, або ж свідоцтвом про смерть викреслити зі списку людину. Інакше він буде ще років 15 числитись в списку. Просто родичі не схотіли клопотів. Ця людина так і буде до тих пір, поки нам не принесуть свідоцтво про смерть. На Баштанщині померла 8 років тому людина, увійшла до складу Державної виборчої комісії, що розташована у селі Лобріївка. Про це розповів координатор спостереження громадянської мережі «Опора» за виборами в Миколаївській області Дмитро Баштовий. Окружна виборча комісія, голова виборчої комісії номер 130 підтвердив цей факт, але зазначив, що після формування складу дільничої виборчої комісії 13 числа його, цю людину, виключили. Але питання залишається в іншому, що тут може бути ознаки кримінального порушення щодо підробки виборчої документації. Якщо звернутися до виборчого законодавства, то ми можемо побачити, що для подання до окружної виборчої комісії щодо формування складу потрібно подати, як мінімум, там, заяву, подати подання, ксерокопію паспорту. І це означає, що хтось заяву, ну, по-перше, дістали ксерокопію паспорту цієї людини, і, по-друге, написали заяву. Померлий чоловік був поданий від кандидата на пост президента Юрія Кармазіна. Тому ми звернулися з приводу ознак 158 статті Кримінального кодексу щодо підробки виборчої документації. Про те, що така проблема під час виборів в Україні не нова, розповідає координатор програм комітету виборців України в Миколаївській області Олександр Ухмановський. Каже, зміни можна було внести до 25 березня. Можливі зміни тільки через адміністративний суд, тобто виборець повинен написати позивну заяву у суд, та там дуже оперативно будуть розглянути це питання та винесено рішення суду, і на підставі рішення суду вносяться зміни до
уточненого так званого списку виборців. І це можливо зробити до 30 березня, тобто до суботи, тобто напередодні виборів. У день голосування ніяких змін не можна вносити в список виборців. Ніхто не зможе проголосувати, ніхто не зможе бути виключеним зі цього списку. Катерина Балєєва, Юлія Кускова, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. На цьому я з вами прощаюсь. Бажаю вам гарного ранку. Наступний випуск новин дивіться о 8:00.